це наші герої. Мають вони відзнаки президента чи не мають? Не має це значення. Вони в душі наші герої. І ми пишаємося, що маємо таких героїв. Вічна слава і вічна пам'ять герою України, п'єному воїну Юрію. Сьогодні ми віддаємо шану загиблому земляку, надійному, сильному, мужньому чоловікові і батькові Чучаліну Юрію Андрійовичу. Юрій Андрійович народився в місті Черчик Ташкентської області Республіки Узбекистан. В Узбекистані почав свою військову службу і в ранзі капітана її завершив. По завершенню військової служби оселився і осів в місті Луцьку. Знайшов себе в мирному житті і працював підприємцем, приватним підприємцем на міському центральному ринку. Коли в Україну прийшла війна, до лав 25-ї аеромобільної бригади був мобілізований його старший син Петро. І станом на сьогодні продовжує військову службу і вже отримав 2 поранення. Батько не зміг лишитися просто спостерігати, коли його дитина воює, а державі загрожує агресор. Пішов добровольцем та був мобілізований до 81-ї десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Його досвід та фах багаторазово допомагали та рятували не одне життя. Проте підлі і підступні методи ведення війни ворогом зупинили серце героя 3 квітня поблизу міста Авдіївка Донецької області.